На календарі 15 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 28 хвилині. Захід очікується о 19 годині 6 хвилин. Тривалість дня 12 годин 48 хвилин. Місяць у Терезах. Йде третя місячна доба. За народним календарем 15 вересня вшановується пам'ять святого Маманта, батька його Федота і матері його Руфини. У давнину наші пращури слідкували за заходом сонця. Якщо цього вечора він буде червоним, то морозів довго чекати не доведеться. А ось якою буде погода 15 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 15 вересня 2015 року у Миколаєві та області хмари, які з'являться в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 765 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 41%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 10, плюс 17, а в день плюс 13, плюс 22 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 8, а в день плюс 23 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Не дайте собі впасти в гарячковий поспіх, намагаючись встигнути переробити все намічене на сьогоднішній день. Ви лише погіршите ситуацію. Заспокойтесь і все почне виходити саме собою. Тілець. Розгляньте картину подій, що відбувається в цілому, і лише потім займайтесь дрібними деталями. Між ситуацією на роботі і домашніми проблемами є схожість, так що при правильному підході ви можете вбити двох зайців відразу. Близнюки. Сьогодні свобода ваша буде так чи інакше обмежена. Якщо ви зуміли загнати себе самі в кут, зумійте і витягнути себе звідти. Зробіть так, щоб ваш голос почули. Раки. Ви повинні змінити рішення, прийняте вами минулими днями. Обставини змінились, тепер вам доведеться діяти зовсім інакше. Леви. Сьогодні ви можете опинитися перед проблемою вибору, причому в тій ситуації, де очікуєте найменше. Не намагайтесь скаржитись з цього приводу, краще зробіть відповідний урок. Діва. Робота останнім часом стала для вас якоюсь маною. Вона нікуди від вас не дінеться, заспокойтесь. Вам потрібно відпочити від яких би то не було думок, бажано поспати. Терези. Ваші ресурси сьогодні будуть вельми обмежені, тому витрачати їх доведеться дуже обачно. Тримайте руку на пульсі подій, можливо, вам доведеться приймати відповідальне рішення. Скорпіон. Сьогодні вам категорично протипоказаний поспіх. Якщо щось потрібно закінчити негайно, всіма правдами і неправдами, постарайтесь відкласти термін виконання. Стрілець. Сьогодні ви можете опинитись під пильним спостереженням своїх колег. Намагайтесь не зробити нічого, що могло б вас скомпрометувати. Козиріг. Сьогоднішній день принесе вам відпочинок від турбот і неприємностей, в які ви мали необережність потрапити в останній час. Щоправда, ненадовго, адже без них теж нудно. Водолій. Не можна сказати, що всі ваші сьогоднішні справи приречені на успіх, але у вас є все необхідне для його досягнення. Вірні друзі прийдуть до вас на допомогу у вирішенні ділових питань. Риби. Так чи інакше, вам сьогодні буде щастить в усьому. Ділові питання будуть вирішуватися з легкістю, а романтичні стосунки порадують новим витком взаєморозуміння. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!